Всім привіт, вітаю. Сьогодні якось не дуже себе добре почуваю, тому, так, знаєте, день такий трішки ледачий. Полежала, відпочила, дещо поперебирала, поскладала. І от побачила, що тут деякі в мене порожні баночки накопилися, тому, думаю, зніму для вас таке коротеньке відео. Прилила отакий інтимний засіб від Avon, пом'якшувальний, очищувальний. В баночку з дозатором користуюся зараз, непоганий. Він дійсно пом'якшувальний, якась у нього така текстура, навіть можна сказати, що гелево-м'якенька така. І потрібно його зовсім трішки брати, тому що якщо більше візьмеш, то потім така і піна якась, і він, знаєте, як отакий гелевий засіб, дуже важко якось змивається. Ну, це, можливо, мені так здалося, але... От така ситуація. І також зараз перелила в бутилочку з дозатором такий засіб для миття посуду. Купувала в червоному маркеті грейпфрут плюс вітамін А є. Ну так, знаєте, по п'ятибальній системі, навіть не четвірочка, так, три з плюсом. Аромату грейпфруту не відчуваю. Ну, миє, піна погана, але, ну що ж, купила, 15 гривень коштував. То що я хотіла від цього засобу, закінчиться та і все, на цьому все. Так, далі у Поліскувача таки закінчився від своєї лінії АТБ свіжа м'ята. Свіжа м'ята мені більше подобається, чим, здається, збір трав зелений. Це був синього кольору, то зелений кольор. Це якось краще. Хоча мені писали в коментарях, що тут дуже жахливий склад. Можливо, але ми користуємося, в принципі, нормально, все підходить. Ціна мене, нас влаштовує. Ну, а якість, звичайно, я не експерт, ну, можливо, більше купувати не буду. Так, закінчився отакий тонік. Тут веганська формула, біоформула. Це мені Надя висилала із Німеччини. Привіт тобі, Надя. І дякую ще раз за твою посилочку. Він, здається, йде трішки з кислотами. Ну, тут грейпфрут рожевий, рожевий грейпфрут біо. Не дуже мені сподобався, тому що він трішки мав пінну таку текстуру. Пінився. Я не люблю такі тоніки, я більш люблю такі, щоб вони були як водичка. От, але відчувала, що він так, знаєте, трішки навіть пощіпує, поколює, тобто йшло таке оновлення шкіри, мені здається. Непоганий, непоганий, але от я, аби ще не мав оцієї піни, то було б взагалі супер. Так, далі закінчився отакий засіб, це фармасі. Це у нас іде два в одному, піна і гель для душу з персиком, 500 мл. Тут дуже-дуже хороший і такий натуральний аромат персика. Використовувала з задоволенням, використовувала як гель для душу. Ставила сюди дозатор від фармасі, теж купувала. От, і, здається, вже в такому, ну, переоформив фармасі. Не здається, а точно переоформив фармасі цей гель, цю піну. Тепер вже в іншому оформленні. І я не знаю, чи зберігся той натуральний аромат персику, чи ні. Але цей був супер, мені дуже-дуже сподобався. І оформлення тут теж подобається. Тут така гарні квіти, такі, знаєте, випуклі. От, і дійсно такі, знаєте, як персиковий колір бутилочки. Так, закінчився отакий крем для рук, це Avon, лінійка Avon Care, те, що ми називаємо сі з плюсиком, для дуже такої сухої, дуже сухої і чутливої шкіри з емолентами. Це крем для рук з емолентами, 75 мл, мені він для рук зовсім не сподобався, ну, мабуть, у мене не така вже і дуже суха шкіра. Він такий, знаєте, дуже жирний і такий якийсь гліцериново насичений, і потрібно його, ну, дуже довго втирати, так, знаєте, масажувати, щоб він повністю поглинувся шкірою рук. От, тому для рук я його майже не використовувала, а от використовувала на ноги, на сухі ділянки. От для ніг супер, мені підійшов, сподобався, і так для ніг я його і використала, особливо коли
ще, знаєте, цей крем, потім ще носочки і так полежати, відпочити, то супер. Потім ніжки такі м'якенькі, гладенькі. Так, далі. Далі закінчився от такий крем, це Нівея, софт, 75 мл. Він іде як для обличчя, так для рук, для тіла, з вітаміном Е. Жожоба і вітамін Є. Дуже подобаються ці креми, і я обов'язково повторю. Брала і з собою, коли кудись їхала, то він мені заміняв цей крем дійсно, і крем для рук, і для ніг, і для обличчя, і для тіла. От, і тут гарний аромат, і от саме на літо, саме софт, супер-супер підходить. Подобається як в такому варіанті тюбика, так і в варіанті баночки такої от. Так, далі закінчились вітаміни біотин. Пропиваю вже їх не перший раз. Ще в мене є в запасах ще одна така упаковочка. Зараз я п'ю вітаміни від фармасі, мультикомплекс для жінок. Ну, а потім знову повернуся до біотину. Так як в тих вітамінах від фармасі в складі є біотин. Ну, звичайно, хотілося, щоб вітаміни діяли зразу, щоб ми бачили результат, знаєте, випив і результат, і волосся не випадає, і нігті в гарному стані, і шкіра хороша. Ну, але ж таких чудес не буває, якщо ще з віком, знаєте, вже ви така дівчинка далеко 40 за плюс, то, звичайно, таких чудес не буває. Але п'ємо, надіємось, п'ю, надіюсь, що тільки-тільки на користь. Так, далі. Закінчились два аромати от в таких маленьких об'ємах. Від Avon це Eve Alluring і від Eve Rocher. Тут теж 10 мл. Це Monrouge Blooming Love. Це мені Оксана дарувала, присилала. Дякую тобі, Оксана, ще раз. Ну, а це купувала в Avon. Цей аромат Alluring, він вже, здається, ні, не випускається вже в Avon. Він непоганий, але не являвся моїм любимчиком. Ну, так, уже закінчила, ти закінчила. А Bloom in Love? Монруж. Цей аромат мені сподобався. Він, знаєте, такий якийсь на початкових нотах, незвичний такий. Він, ну, небагато було в мене парфумів, але вони були і вони є. І, знаєте, коли щось так понюхаєш, то щось тобі десь там нагадує. А цей, коли використовуєш, то от думаєш. І от, ну, не було таких у мене ароматів, що були схожі на початкових нотах на цей аромат. Але потім уже, коли він розкривається, всідається, так лягає на тілі, то потім уже це така збірна солянка з усіх парфумів. Щось воно там нагадує тобі якісь квіточки і фрукти, і ці всі прянощі. От, хороший аромат, використали з задоволенням, і дуже цей аромат зайшов моєму синові. Не знаю, можливо, для когось це якось так незвично, але у мене він юнак, майже 19 років, і дуже частенько він користується моїми ароматами, дуже йому подобаються якісь такі солоденькі, приємні, і, можна сказати, аромати унісекс. І я вже вам не раз говорила, що інколи на от чоловічому тілі аромат, жіночий аромат розкривається зовсім по-іншому, і просто якимись новими фарбами грає, новими такими яскравими якимись сплесками. Ну, не знаю, як це правильно описати, але таке от чудо, що ніби жіночий аромат, а на чоловікові, а для чоловіка теж підходить, і мені подобається, який від нього потім шлейф і як він розкривається. А на собі то такого ніби й не відчуваєш, щось таке думаєш, та, щось таке, якийсь аромат, якийсь не такий, і все не так, знаєте, як ото зараз часто, да, є, нам все не так, так ото й так часто й буває і в житті. Так, ну це вже мене занесло в якусь іншу сторону. От такі в мене баночки закінчилися, зараз це все викину, знову дивлюся, знову прям просто сумно стає, скільки пластику ми викидаємо, от як ми все-таки забруднюємо.
нашу землю. Ну, надіємося, що це все десь там переробляється, спалюється і все добре. Все добре. З такою от надією і живемо, і тримаємося. Ну, а на сьогодні в мене все, дівчата. Дякую за увагу, дякую за коментарі. Підписуйтеся, коментуйте, буду чекати. Всім гарного настрою, здоров'я, ну і гарного вам тихого, мирного літа. Тримаємось. До наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.